Я виплакав. Наоборот. Коли я виплакав, де ви сміялися? Мене так точно. Thank you.
купляли. Вона подобається, нікому що не подобається, пускай її дали подалеку і будуть там подобатися. Thank you.
щупиш це потрібно. Я не щупаю. Ну що ти, може браузери себе розказати? Вони не роблять програми для дистанції, але не
тогда с вами на вас ориентироваться, потому что я редко бываю маршрутки.